Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Ось такі гори сміття залишаються тут ще з осені. Жителі вулиці Волзької, що у Чернівцях, неодноразово звертались до місцевого ЖЕПу з проханням прибрати. Коли ж зрозуміли, що їхні скарги ігнорують, звернулися за допомогою до народного контролю. Ну, дивіться. Бачу, це все гниє. Стихійні сміттєві звалища для чернівців – проблема не нова. Декілька міських вулиць буквально потопають у смітті ще з осені. Комунальники про проблему знають, скаржаться люди, проте не прибирають. Гниє. Тобто у нас тут гуртожиток, у нас виходять діти, у нас виходять люди, ми тут відпочиваємо. Ну, це неприємно є, коли пара молода сидить і йде неприємний запах. Вже як звертались неодноразово. Ще з осені. Ноль. Ніхто. Про що тут мова може йти? А чого тут звертатись? Двірник є, він повинен вбирати. Люди регулярно платять квартплату. У мене, допустимо, є собака. Кліщі тут страшне. Тут що розводиться? У нас вже є маленькі діти у дворі. І з дитиною, я вже, наприклад, боюся, щоб та мамочка вийшла з дитиною, тут гуляла. Знімальна група народного контролю вирішила з'ясувати, чому вулиці не прибирають впродовж тривалого часу і коли нарешті комунальники вивезуть сміття. Там пообіцяли взятися вирішувати проблему негайно ж. Була домовленість зі спецкомунтрансом на 9-ту годину. Це сміттєзвалище щомісяця утворюється. Прибудинкова територія постійно має прибиратися, а стихійне сміттєзвалище при виділенні коштів міської ради. Люди кажуть, не вперше чують таку обіцянку з уст чиновників. Народний контроль перевірить, чи цього разу працівники ЖРЕПу таки дотримують слова. Яна Андрущак, Василь Панча, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте 0800 502 945. Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о 21:20 на ТРК Чернівці.